Автопарк «Подільсводоканалу» поповнився. За рахунок місцевого бюджету комунальним підприємством «Подільсводоканал» було придбано екскаватор-навантажувач GCB. Вартість такої спецтехніки обійшлась підприємству у 4 мільйони 116 тисяч гривень. Новий екскаватор у порівнянні з вітчизняним при однакових витратах палива здатний виконувати в 4 рази більше об'єм робіт, пересуватися в 2,5 рази швидше, зі швидкістю до 40 км за годину. Автоматичне повернення стріли екскаватора у точки роботи дозволить значно скоротити час розриття та зворотньої засипки місця аварії. Для нас це велика подія. Ми довго очікували на таку техніку. Придбали ми екскаватор за кошти місцевого бюджету, тобто громада нам допомогла, виділила кошти, провели тендер і придбали новенький трактор GCB. Для нас це, ще раз повторю, дуже велика подія, тому що старі трактори, які ми маємо, юмзи, вони 70-х років, вони вже і морально зношені, і фізично. Тобто дуже невигідно їх утримувати. Багато йде коштів на запчастини. Цей красунчик буде використовуватись для забезпечення населення Подільської громади послугами водопостачання та водовідведення. За його допомогою більш оперативніше та якісніше виконуватиметься робота. Також він значно полегшить роботу комунальників, зазначив головний інженер Подільсводоканалу Юрій Дроган. Це повсприяє і на швидкість роботи. Тобто, якщо там аварію ми раніше усували, і це займало тривалий час, поки ми розкопаємо, а з новеньким трактором це і швидкість роботи, і якість роботи, і нашим хлопцям буде це йти на користь, тобто вони будуть працювати задоволені. Також до екскаватору були придбані додаткові ковші для роботи та відвал. У зимовий період ківш змінюватиметься на відвал, і трактор чиститиме дороги від снігу. Також додатково ми з трактором придбали набір ковшів, тобто йде і широкий ківш, і йде вузький для підбору, для підтруби, щоб менше ламати там дороги і так асфальтопокриття. Придбали відвал для очистки снігу взимку, тому що ми завжди допомагаємо і місту, і чистимо на свої об'єкти, тому що у нас люди йдуть, добираються до об'єктів, у нас вони віддалені, прочищаємо сніг. Тобто дуже ми задоволені цим придбанням і надіємося, що він буде слугувати довгі роки на користь міста та громади в цілому. Керівництво підприємства висловлює щиру вдячність всім, хто їх підтримав. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.